На Херсонщині завершився місячник машинобудування, який був оголошений до професійного свята. Наразі стартував місячник будівничої діяльності. Про результати машинобудівної галузі Херсонщини – далі у сюжеті. Одним із передових промислових підприємств на Херсонщині є механічний завод. Він відомий більш ніж 40 компаніям на усіх континентах світу. А сучасний плавильний комплекс дозволяє виготовляти до 10 тисяч тонн в рік якісних сплавів алюмінію. Підприємство є лідером галузі з виробництва кольорових сплавів. Продукція металургійного виробництва поставляється всесвітньо відомим компаніям та підприємствам, таким як Mitsubishi, Toyota, General Motors, Volkswagen, Daiki, Trimet та інші. Здесь ми робимо порядка 15 видів продукції. Саме ходове із всього, що сьогодні є, це ми працюємо з Укроборонпромом, це по спецзаказу. Для бронетранспортеров. Ми працюємо з Житомирським бронетанковим заводом і виготовляємо котли для подогрева двигателя перед тим, як його завести. І робимо сидіння для водителя і сидіння механіка. А ще підприємство нещодавно налагодило зв'язки з вищими професійними училищами Херсона. Тож вже декілька груп молодих людей проходять тут практику після навчання. А це, на переконання влади області, наразі головне завдання. Сьогодні вже немає питання проблеми роботи, сьогодні проблема – відсутність кадрів на роботу. І мені дуже приємно, коли на підприємстві бачили в оранжевих формі, це діти, які вже сьогодні ми долучаємо до виробничої роботи. І це та дуальні системи, коли ми можемо сьогодні профтехнічну освіту завантажувати не теоретичними курсами в лекціях на старих техніці і так далі, а сучасна техніка, сучасне виробництво. Дивимося, практикуємося, йдемо вже конкурентними на ринок праці. Результати роботи механічного заводу за 10 місяців цього року позитивні. Обсяг виробництва та продажу продукції майже в два рази перевищує показники 2016 року. На підприємстві сьогодні працює 300 чоловік.